Бійці батальйону «Збруч» відправилися сьогодні в зону АТО. Проводжали їх біля архікатедрального собору волонтери та представники влади, які передавали їм техніку та медикаменти. Сьогодні захищати вітчизну поїхали бійці 6-го батальйону «Збруч». Волонтери передали солдатам «Збруча» переобладнаний позашляховик, який закупила українська діаспора в Англії. Представники Тернопільської обласної ради зібрали необхідні медикаменти для надання першої допомоги. Це спільна акція волонтерів, також обласної ради, обласної адміністрації, також діаспори. Робимо спільними зусилля, хто віднайшов автомобіль, хто його заповнив сьогодні, скажімо, речами, якими потрібно сьогодні на передовій. Зараз ми його наповнимо медикаментами першої необхідності, які потрібні хлопцям на передовій. От, і хочемо, щоб всі на сьогоднішній день не розслаблялися, тому що ще війна не завершена. І таким чином ми демонструємо, показуємо підтримку всебічно. І щоб всі бачили, що ми не стоїмо осторонь тих хлопців, які сьогодні на передовій захищають наш суверенітет. Крім автомобіля, солдати отримали відремонтований автобус, який раніше возив школярів. Техніка була ще у 2014 році призвана, тобто, відповідно, ми її підтримували в належному стані, але щоб її вже до кінця, тобто, не знищити, так би, от, ми думаємо її все-таки віддати назад, тому що основна, як говориться, львіна доля тої техніки – це є шкільні автобуси, які дитячі, фактично, і, наскільки я знаю, то ті автобуси ще так і не закупили, тобто, по районам. Відповідно, ми будемо старатися їх в першу чергу повернути, тому що ми розуміємо, вона… Якби там зараз без потреби, тому що там такі умови, що використання її не є доцільним. Тому ми притягнули сюди грузову техніку, от, яку подали зараз на відновлення безпосередньо Тернопіль Електротранс Масюху Андрію Павловичу. Безпосередньо він займається ремонтом і так далі. От. І кажу, ближчим часом хочемо пороздавати вже ту техніку, яка дійсно буде потрібна вже навесні людям. Перед відправленням солдатів і техніку освятили та благословили священики.